У Мукачеві на дільниці УЗОШ номер 3 представники воєнізованого формування. Називають себе «Карпатський легіон», кажуть, що зареєстровані у міській раді. І за їх словами, на чергування у дільниці, що знаходиться у УЗОШ номер 3, їх уповноважила міська рада, нібито у допомогу поліції. Поліцію викликали спостерігачі, провели з ними бесіду. Тим часом юристи кажуть, що вони не мають права там бути. Згідно статті 36 частини 8 Виборчого кодексу України, на виборчій дільниці у день виборів мають бути право присутніми члени виборчих комісій, кандидати, довірені особи, уповноважені особи партії, офіційні спостерігачі. Інші особи можуть бути присутніми або з дозволу комісії, про що приймається рішення на засіданні комісії.